Одна донація крові – це приблизно 450 мл крові. Це може врятувати три життя. Та, на жаль, культура донорства в Україні ще мала і увіяна міфами. Багато хто вважає, що якщо його група крові поширена, здавати не варто. Або що при донації можна заразитися гепатитом Б або СНІДом. Я вирішив розпитатись у працівників Центру служби крові, чи правда це, і самі здати сьогодні кров. Кожен донор розпочинає свій шлях з реєстратури. Приносити паспорт, відповідаєте на кілька запитань. Процедура вкрай проста. В іншому кабінеті вам виміряють артеріальний тиск і запитають про перенесені хвороби чи операції. Далі перевірять, яка у вас група крові. Хвилюватись не варто. Усі інструменти одноразові, їх відкривають при вас. Так, піпетушки все одноразове в нас. У буфеті отримаєте солодкий чай і печиво – це, щоб розрідити кров. І найважливіше – власне, сама донація. Максимально можуть взяти 450 мл крові. Усе залежить від ваги, зросту та віку. При першій донації візьмуть лише 300. Забір крові триває від 7 до 10 хвилин. Лікарі рекомендують після здачі крові 15 хвилин спокійно посидіти, а протягом дня утриматись від фізичних навантажень. Бажано не курити. Не вживати спиртних напоїв сьогодні, добре поїсти на вечір, ну і спокій. Ви йдете відпочивати. За донацію держава дає вихідний, а ваша кров мандрує далі. Вона приходить перевірку у кілька етапів. Окрім тестів у самому центрі крові, її можуть надіслати на перевірку в київський Охматдит. Обов'язково перевірять на СНІД, сифіліс, гепатит Б та С. Перевіряють двома методами – ось таких лунках або на аналізаторі крові. Сюди ми вставляємо всі зразки крові і на комп'ютері нас тут висвітлюється зразу результати. Вичитуємо і знаємо на протязі до кінця дня робочого результати донорської крові. Після усіх необхідних перевірок, якщо кров підходить, вона зберігатиметься до 42 днів у спеціальних холодильниках. Так зберігаються еритроцити. А в таких морозильних камерах при температурі мінус 30 зберігають плазму. Транспортують кров ось таких сумках-холодильниках. Заморожених пластин вистачає на 2-3 години дороги. Подивитись, яку кров потребують зараз найбільше, можна на сайті Центру служби крові. Найбільше людей в Україні має другу плюс, то її другий плюс і найбільше потрібно. Бо якщо четверта мінус є 1% на тисячу людей, є одна людина, яка має четверту мінус, то їй найменше треба. І думати про те, що моя кров є багато, то їй багато треба. До слова, часто донорами стають ті, хто в минулому отримав таку допомогу. У нас є от така Христина Довгалюк, яка претендує на присвоєння заслуженого донора України. Вона дала більше 120 разів, але по об'ємах там трошки її ще треба доздати. Вона часто наша така людина, і вона просто приходить здати, бо колись її, як вона розказує, коли вона народжувалася, там, коли були проблеми, то людська кров чиясь їй допомогло. В Тернопільському обласному центрі служби крові в середньому за місяць донорами стоїть 450 людей. До речі, за словами медиків, активні донори рідше страждають серцево-судинними захворюваннями.